28 грудня 2022 року на стадіоні «Шальке» відбудеться різдвяна гонка. Вже визначилися остаточно 10 змішаних команд, які візьмуть участь у змаганні. Відзначимо, що серед команд юніорів також є пара з України. Цього року візьмуть участь Олександра Меркушина та Віталій Манзен. Але трансляції юніорської гонки не буде. Програму та розклад різдвяної гонки ви бачите на екрані. Пряму трансляцію в Україні можна буде дивитися на телеканалі «Євроспорт-1». Початок трансляції мас-стартів заплановано на 19:10, переслідувань – на 20:25 за київським часом. Результати та підсумки гонки ви зможете побачити на нашому каналі.